Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про пошук рештків воїнів часів Другої світової війни та пам'ятки цього періоду. У нас в гостях Андрій Бішко та Станіслав Мойсеєнко. Андрій Бішко, керівник громадської організації «Пошук Дніпро». Закінчив Запорізький державний технічний університет. За фахом – інженер. Протягом багатьох років займається пошуком та перепохованням воїнів часів Другої світової війни. Станіслав Мойсеєнко – головний спеціаліст управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради. Закінчив ДНУ імені Олеся Гончара. За фахом – історик. Протягом багатьох років займається пам'яткоохоронною діяльністю. Викладав у ліцеї при Дніпровському університеті залізничного транспорту. Хобі – історія, читання. Панове, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати нашу розмову, Андрію, з вас. І, власне, з гороскопок, з ексгумації, власне, рештків воїнів часів Другої світової війни. Останнім часом ви обрали таку локацію, яка може Нижньодніпровський район міста Дніпра. Чому саме ця локація? Що там відбувається з точки зору пошуковців? Локація ця обрана не дарма. За багато років в нас накопичилася інформація від місцевих жителів. І з архівних матеріалів ми роздобули аерофотозйомку цієї місцевості і приступили так в виконання таких робіт з цього року. Тому що ця інформація, вона повинна бути відпрацьована. Місцеві жителі нам дали напрямок, звідки розпочинати пошук. Ця локація вибрана не дарма. Багато років до цього ми працювали, так мовити, зі східної сторони Ломівського плацдарму, це Підгороднє, і в напрямок до Дніпра, до Плавнів. А цього... Андрію, я для наших глядачів, щоб уточнити, Ломівський плацдарм – це що? Ломівський плацдарм – це місце бойових дій наприкінці літа і початку осені 41-го року. Це місце, де німці переправилися на правий берег, на лівий берег Дніпра в серпні 41-го року, і де їх зупинили сводні частини розбитих армій, які відступали, радянських частин, які відступали на лівий берег і які зупинили німецьке просування вглуб нашої території майже на місяць. Це були такі жорстокі бої на території міста. І оце крайня точка в районі Кам'янки, Ломівки, Дніпровських Плавнів, в напрямку від Ломівки до Обухівки ми і розпочали відпрацьовувати в цьому році. Ну і, власне, ви сказали, я вас так трошки перебив, стосовно тих робіт, які проводились до цього року, це Підгороднє, що там? Підгороднє. На території Підгороднє наші роботи розпочалися ще в 2015 році. Ми почали робити такі розвідку, збирання матеріалів, а в 2017 року приступили до натурних робот, пошукових досліджень, тому що місцева адміністрація звернулася до нас з проханням відпрацювати локації минулих поховань, які були на території маєтків, садків, які були на території там, посадків, близь поля, яке фермери обробляли. І ми розпочали ці роботи. Ну, таким майже результатом повинні були було підняти 2-3 бійців, які загинули, яких поховали. Але ми вже четвертий рік співпрацюємо з Підгороднім, з адміністрацією. Ми не можемо зійти з цього плацдарму, тому що ми вже в 2019 році, 17 по 19 рік, ми підняли 20 бійців, які були похоронені в районі вулиці Севастопольській на пам'ятки на братській могилі. І впродовж 20-21 року ми вже підняли 10
загиблих воїнів. Майже всі вони загибли періоду 41-го року. В нас є одне прізвище, це офіцер Запорізької області, фамілія Рева. Зараз пошуки родичів тривають, так, тривають, і ми готуємося до поховання. І роботи продовжуємо. Але ми так планово ще не відпрацьовували територію краю в районі самого міста Дніпра. І ми розпочали якби так напрямки з двох сторон. З Підгороднього будемо просуватися в сторону Дніпра, тобто через Слобожанську територіальну громаду, через їхні поля будемо сунути в сторону Амурсько-Дніпровська. І від Кам'янки будемо в напрямку Підгороднього, тому що це були вже такі останні моменти цієї битви за Дніпро. Наші війська... Саме 41-й рік. Так. Саме в цьому році, саме в цих місцях вже розбиті наші частини. Частини з них попали... в полон, частину їх вже німці окружили і добували вже, і частина з них виходила в плавні в сторону Степового. І оце, цей момент ми повинні відпрацювати, ми повинні якомога більше знайти людей, поховати їх, за змогою ідентифікувати, тобто виповнити всю роботу. Андрію, про конкретні знахідки ми ще поговоримо трохи пізніше, але я, щоб завершити цей блок із вами, власне, якщо говорити про цей рік і саме роботи в Амурсько-Дніпровському районі, тобто на Ловмівському плацдармі, як часто знаходите рештки воїнів? Ми розпочали роботи на початку, наприкінці весни в нас було дві локації, ми їх відпрацьовували і підняли рештки двох бійців. Потім ми працювали за погодних умов, було дуже жарко, і в нас були ще пошукові технічні завдання в других містах нашого міста. Ми збирали інформацію і працювали з місцевими жителями. І багато зібрали матеріалів, які повинні ми будемо відпрацювати. Але матеріалу накопичується вже настільки, що на 2-3 роки вже існують плани, щоб працювати. Але ми, збираючи матеріал, почали пошагово, планомірно відстежувати територію боїв і відпрацьовувати її натурно. І ось ми почали відпрацьовувати з вулиці Широкій, і звідти не можемо зійти. Вже там в нас вже рештки шістьох бійців ми підняли. На жаль, ідентифікувати нікого ми не змогли, тому що останки по-різному. В різні такі осталогічному заляганні. Частина їх є, частина їх немає, тому що ми дістали інформацію. Тобто не дуже добре зберіглися? Так. Фрагменти амуніції, ну, там піщаний ґрунт, вона амуніція дуже так, не дуже сохраняється хорошо, але такі тканини, кожа, вона присутня. Якщо б був би у піску який би ідентифікатор, напевно, ми б знали б і прізвище б загиблого. Але, на жаль, їх не було. Ну, а до речі, щоб уточнити прізвище, як це знаходиться? Це по жетонах? Це за яким принципом? На 41-й рік ідентифікатором у нас була така бакелітова капсула невеличка. Вона з двох половинок була, кришечка і основний такий тюбик. В неї вкладався вкладиш, формуляр четвертий, в якої написано було повністю, звідки він призивався, прізвище, ім'я, звання, військкомат, звідки він виходив. І ще там були написані дані на сім'ю. І цей формуляр, це єдиний був ідентифікатором на той рік. Але він трапляється дуже нечасто. Станіславе, власне, ви займаєтесь багато років, як було сказано у нашій довідці, пам'ятко-охоронної діяльності. Таке питання абсолютно загальне. Скільки у нас взагалі пам'яток по території міста, по території області? Дивіться, справа в тому, що згідно чинного законодавства нема саме такої категорії, як пам'ятки Другої світової. Да? Але є пам'ятки за видом історії та монументального мистецтва, які або увічнюють події Другої світової, або безпосередньо пов'язані з подіями Другої світової. Це здебільшого, ну, братські могили, меморіали тощо. Точно цифру не можна казати, поясню чому. Справа в тому, що процес виявлення пам'яток Другої світової війни, він є перманентним, тому що
знаходять нові поховання, да? Або в ході пошукових робіт відбуваються нові поховання. І таким чином у нас загальна кількість цих пам'яток постійно збільшується. Але якщо казати... А є така можливість, щоб, скажімо, зняти з балансу чи з контролю за якоюсь тією чи іншою пам'яткою? Я не знаю, просто вона, скажімо, захарачена, вона зруйнувалась, от цей момент. Дивіться, є, наприклад, такі пам'ятки, які безпосередньо не пов'язані з подіями Другої світової війни, але просто увічнюють певні події. Наприклад, це так звані пам'ятники односельчанам або робітникам заводу. Вони, як правило, були збудовані вже в 70-80-ті роки. Вони безпосередньо з подіями війни не пов'язані. В подальшому вони можуть зніматися з обліку, але тут важлива ремарка. Це значить, що треба їх в цей же час зламати, руйнувати. Вони зберігаються як майно або підприємства, на якому вони, або тергромади. Але повертаючись до вашого першого питання з приводу загальної кількості, то якщо казати по області, то це десь близько до 1200 пам'яток, які пов'язані тим чи іншим чином з подіями Другої світової війни. А якщо казати по місту нашому, то це десь до 90 пам'яток. Знову ж таки, я не кажу прямо точно цифри, тому що цей процес виявлення нових пам'яток, він є постійним. Тому що у нас і по області, і по місту є чимало невідомих могил, які ще ми маємо дослідити. А хто, до речі, цим має займатися? Це органи влади цим займаються? Це пошуковці цим займаються? Чи це, скажімо, місцеві жителі звертаються до органів влади? На практиці як цей процес відбувається? На практиці, в принципі, будь-який небайдужий житель нашого міста, він може звернутися. Краще, якщо це буде звернення безпосередньо, наприклад, до нашого управління, тобто до місцевої ради. Да? От, і далі... Міської. Я маю на увазі, якщо це місто. Міська, або, так, да. Я зрозумів. І в подальшому ми цю інформацію аналізуємо, обробляємо і далі подаємо свої пропозиції вже вищому органу охорони, тобто до обласної адміністрації. І відповідно до порядку обліку порушується питання про взяття цього об'єкту на державний облік, як щойно виявлено об'єкта культурної спадщини. Відповідно, він вже стає режимним об'єктом, на ньому будь-що не можна робити, треба все погоджувати. І таким чином цей об'єкт зберігається. Якщо це якесь поховання, санітарне, яке хаотично виникло, яке, власне, пошуковці виявляють, то тоді, звісно, доречно ці останки вилучити і перепоховати їх належним чином і оформити цю територію належним чином, як це має бути. Андрію, пропоную повернутися до пошуків конкретних останків конкретних воїнів. От і знову ж таки, повертаючись до Ломівського плацдарму. Роботи проходили, я так розумію, основна частина – це влітку, і ось зараз восени вони в тому числі проходять зараз. Що знайшли по конкретних знахідках? Це рештки воїнів, які це локації були, де знаходити? Тобто от по конкретиці більш цікавить. Ми працюємо в районі вулиці Широцького. Це поблизу, там було старе кладовище, тобто і така територія бою, вона представляла собою раніше піщані дюни. В 65-му році їх розпахали, і ми підняли аерофотозйомку того періоду і бачимо, як цю територію перепахали, тобто і бачимо, яка вона була до цього. Поера фотозйомка 41-го року і 65-го, яким місцеві стало вже після так званої рекультивації. Але місцеві жителі розказували, що в цих дюнах після боїв 41-го року осталося дуже-дуже багато загиблих воїнів, яких їхні предки, бабушки, дідусі потім після боїв ходили в плавні і намагалися їх там як би то приховати, тобто прикидати, щоб не розтягували ні животні, ні собаки. Тобто на поверхні лежали на поверхні, вони були на поверхні. Але і є свідчення того, що там проходила оборона. І ось буквально воно ось на днях в нас опинилася карта з
якою там представлений рубіж оборони, і вона випливає з того, що там займала оборону 371-ша стрілкова дивізія. Але вона в нас так по даних не проходила. Тобто вона так відображена саме лінією оборони, яку ми зараз досліджуємо. Тобто це був стик 15-ї стрілкової дивізії і був стик 371-ї. І загиблі воїни, ймовірніше за все, належали до складу її частин. Що було знайдено? Були знайдені спорядження, амуніція, були фрагменти зброї, фрагменти боєкомплектів були. Але ж все ж таки рекультивація 65-го року задала дуже багато таких втрат стосовно самих останків, стосовно самої амуніції, тому що… Ну, а віднайти її вже неможливо, вона фактично на смітник, так, як розуміли. Так, вона на смітнику. І потім вже… Ну, що то говорить, самі ж місцеві і зізнаються в тому, що вони, будучи ще дітьми, ходили в ці місця, проводили якісь там розкопки, щось собі там копанки копали чи щось витягали, і дуже-дуже багато знаходили. Але як один, і всі кажуть, що на поверхні було дуже-дуже-дуже багато рештків. Тобто вибілені кості були, тобто знаходили, і ми провели влітку, возили свідків на місця, і вони нам саме на місці показували, де було там якісь рештки лежали, там. Такі свідчення, наприклад, як там якийсь дід був на краю, там в хаті жив, і він з охотничого ружья ходив, стріляв собак, які розтягували рештки солдатів. І ось ми почали працювати, ясно, що такий первинний слой був, це мусор, смітник, скинуто все, але ж ми його поприбирали, візуально щось там бачимо, що де що було в незапаханих місцях, і досліджуємо ці воронки, якісь там такі підозрілі всі об'єкти, які на ландшафті ми візуально наблюдаємо. І ось вже в нас вже шостий боєць вийшов з амуніцією, розірвані тіла. Був обстріл, був бій. Знаходимо дуже багато слідів присутності німецької оборони, італійської зброї, використання італійської зброї. Тобто ініціатива переходила від однієї сторони? Так, так. І воно, чим далі, аналізуючи матеріал, підйомний саме матеріал, воно складається вже потихеньку, складається пазли, картинка. Тобто не то, що нам розказували, що ось вони там відійшли, потім побігли. Ні. Місцеві також розказують, що наші хлопці 4 дні по відкритій місцевості ходили в наступ. Що там людей було набито за дорогою, там де зараз лісний масив, дуже багато. Що німці сиділи в хатах і з кулеметів розстрілювали наших хлопців. Вони там оставалися, потім німці ходили в наступ в одну сторону, потім оборона вдруг на якийсь період перейшла зовсім, як на 180 градусів, почала дивитися то спочатку в сторону Бухівки, потім в сторону Кам'янки. Тобто воно там відбувалося на різний період, різні локації. Ну і це, я так розумію, по датах, якщо говорити, це серпень, вересень, жовтень 41-го року це все відбувалося? Це наприкінці серпня і майже до 20-х чисел, ну, 20-х чисел вересня 41-го року. Ну, майже тобто, місяць. Так, і ми будемо намагатися подобово відслідити бойові дії, составити хронологію, що там відбувалося насамперед, і будемо все дивитися з натурних робіт. А от зараз, ви сказали про рекультивацію 65-го року, зараз ці рештки знаходяться як? В основному на поверхні, чи досить глибоко доводиться копати пошуковцям? Залягання рештків дуже неоднозначно. Наприклад, рештки воїнів, яких ми знайшли наприкінці весни, залягання одних було на глибині десь до 70 см, другі були на глибині десь до метру. Потім рештки бійця були в окопі на 1,20 м. І ось останнього, якого ми знайшли, ні, передостаннього, якого ми знайшли, коли повністю відкапували фрагмент оборони по 41-му році, він такий був наслоєний, спочатку її вирили наші підрозділи, ми це відслідкували, потім її захватили німці, вже перестроювали під себе, і потім її ще використовували в 43-му році німці вже при обороні, коли вже відступали. І в цій лінії, в ніші був наш воїн, ми сподіваємося на те, що ми правильно вказали, що це був, ймовірніше за все, загиблий в 41-му році.
При ньому була амуніція, при ньому було шолом, фрагмент зброї, особисті речі якісь. Він був на заліганні десь приблизно 80 сантиметрів від поверхні. Станіславе, от буквально днями пройшла сесія облради. За результатами сесії був прийнятий звіт по виконанню програми стосовно саме пам'яток Другої світової війни. Досить такий великий період, це 2008-2020 рік. От що це за документ, що це за звіт, для чого її приймали і що в рамках цієї програми встигли виконати? Ну, декілька слів, власне, про цю програму. Да, як ви сказали, вона була прийнята обласною радою у 2008 році. Потім наступні, там, на кожні 5, здається, років її дію продовжували. От, і, власне, свою дію вона припинила у 2020 році. Ну, наразі невідомо, чи будуть її там або в 2021 році приймати. Ну, очевидно, ну, що вже ні. Нова програма вже. Да, це має бути нова програма, але ну, приблизно з тим наповненням. Ну, поки що такої інформації немає, це, в принципі, обласна рада вирішує. Що вона собою передбачала? Вона передбачала собою те, що з обласного бюджету виділяється субвенція на місцеві ради, сільські, селищні, міські. От. І на умовах софінансування обласна рада покриває частину тих затрат, які місцеві органи виділяли на ремонт, ну, як правило, це братських могил та меморіалів в період Другої світової війни. Це і місця форсування, і таке інше. От, ну, в цілому, в принципі, показники були програми непогані, але, на жаль, вона з, здається, 16-го року вже фактично не фінансувалася, вона лише була на бумазі. Ну так, я дивився, там 2-4 роки там буквально виділяли абсолютно, копійки. Тобто, да, нічого не виділялося. От, але тим не менше, її показники – це сотні відремонтованих, в першу чергу, братських могил. 288, якщо бути точним, ну, згідно зі звітом. Ну, да. Ну, я його перечитав. От, і, в принципі, там частина цих коштів пішла на відновлення втрачених наземних ознак братських могил, тому що часто була така практика за радянських часів, коли ну, робили красоту, да, ну, з точки зору тих жителів, які там проживали. Тобто робили плац, от, і всі могили, які там були, закладалися тротуарною плиткою. Потім люди, в принципі, не дуже розуміли, де ці могили знаходяться, але там 9 травня всі дружно ходили по цим могилам, по цьому плацу. І в тому числі з залученням пошуковців ці могили за оці кошти, вони відновлювалися, їх наземні ознаки, ну, тобто, позитивний був в цілому результат. Ну, сподіваємося, що в наступному році обласна рада щось... Ну, а окремо для міста, до речі, така програма є? Чи вона більше потрібна, вона спрямована для якраз бюджетів сільських, селищних рад, тому що вони не настільки, ну, платоспроможні, скажімо так, ніж великі міста. А, ну, там субвенції йдуть. Це йде субвенція, ну, асигнування для місцевих бюджетів, тому що, ну, наприклад, такі міста, як Дніпро і Кривий Ріг, вони все-таки більш самодостатні, от, а, ну, для менших ОТГ це, звісно, проблема відремонтувати великі меморіали. Панове, на жаль, у нас мало часу лишається, але я хотів ще буквально пару питань задати, зокрема до вас, Андрію. Як відбувається процес перепоховання та ексгумації останків? Спочатку ексгумації, зрозуміло, потім вже перепоховання. Ну, ексгумація – це така, ну, це таке дійство, воно, ну, воно таке непросте саме за себе. Воно ж, це вже відпрацьований алгоритм, пошуковий. Це процес документації, оформлення документації, потім правильний, методичний, научний процес вилучення цих останків, їх збереження, передачі на депонування органам місцевого самоврядування, потім їхній такий шлях від вилучення до поховання, він вже знаходиться під контролем і під таким дужою увагою тих організацій, яка займалася вилученням і органами самоврядування, які будуть приймати рішення на їхнє поховання.
Станіслав, власне, якщо ми говоримо про пам'ятки, які є на території, зокрема, і міста Дніпра, от чи багато пам'яток, що потребують негайного капітального ремонту, чи просто ремонту, чи реконструкції? Ну, що стосується пам'яток саме періоду Другої світової війни, то таких прям аварійних пам'яток у нас, в принципі, по місту немає. Звісно, є пам'ятки, які потребують заміни тих чи інших елементів. От, і, в принципі, на наступний рік ми плануємо по декільком об'єктам саме провести ці роботи. От. Які це об'єкти? Ну, так вам зараз не можу сказати. Наскільки бюджет, мабуть, не прийнятий, коли буде прийнятий бюджет, від того можна вже буде говорити. І от, до речі, продовжуючи питання стосовно роботи влади і стосовно роботи пошуковців, Станіславе, як відбувається власна координація? Ви як представник міськради, от, скажімо, ви не перший рік знайомі, в тому числі з Андрієм, але я маю на увазі, як бюрократична структура з громадською організацією, як це відбувається? Ну, тут іде прямий зв'язок, тому що, в принципі, ті роботи, які ось і Андрій проводить на території міста, да, це по договору з управлінням, тобто ці роботи… Культурної спадщини. Ну, да, культурної спадщини. Ці роботи, відповідно, і контролюються нами. От, далі ми будемо вже після того, як останки будуть вилучені, будемо думати над місцем їх поховання, і в подальшому ми вже будемо подавати пропозиції про взяття, звісно, цих могил на державний облік, бо всі військові поховання Другої світової війни є об'єктами культурної спадщини. Андрій, власне, влада вам як допомагає, заважає, органи місцевого самоврядування? Зі сторони органів місцевого самоврядування ми останнім часом тільки підтримку відчуваємо, підтримку, і хотілося б подякувати за спокій, який вони нам надають. Я вже за багато років пошукових своїх досліджень, знаєте як, коли одне є, коли не мішають, а є, коли допомагають. От зараз ми відчуваємо саму натуральну допомогу. Пошуковцям стало трошки легше. Андрію, ну і щоб підсумувати нашу розмову, власне, які перспективні напрямки досліджень є стосовно саме періоду Другої світової війни? Перспективні дослідження на території міста – це не тільки Ломівський плацдарм. Місце само по собі, воно цікаве, тому що були відходи радянських військ з правого берега на ліве, тобто є ще місце дослідження правобережжя, є ще дуже багато досліджень на лівому берегу, тобто дослідження тільки розпочалися. Ну, та конкретно, скажімо, перспективні напрямки. Якщо ми говоримо, ви сказали, Ломівка, про Підгороднє, правобережне. Діївські плавні. Діївські плавні теж. Теж Діївські плавні, вони цікаві по таким подіям 43-го року. Це переправа, це безіменна висота, тобто воно дуже цікаво, будемо її теж досліджувати. Ну от, щоб конкретно, який конкретний об'єкт, скажімо, ви б хотіли займатися, координуючи, знову ж таки, можливо, з місцевою владою, буквально от 10 секунд, якийсь конкретний об'єкт? Ломівка буде, Амурніж-Дніпровський. Воно зараз дуже багато інформації по ньому, є місця, де відпрацьовувати, дуже багато. Я вже, як я вже казав, на 2-3 роки в нас вже наперед вже складений план, де там працювати. Це буде в нас основний напрямок. Що ж, панове, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Андрієм Бішко та Станіславом Моїсеєнко. На все добре.